Ознайомитися з історико-культурною спадщиною Івано-Франківська, прогулятися найвизначнішими місцями серед містя та розгадати загадки, що приховують міські кам'яниці, відтепер можна, скориставшись портативними медіапристроями. Гостям Центру Прикарпаття пропонують два аудіотури українською, англійською та польською мовами «Івано-Франківськ для закоханих» та «Івано-Франківськ загадковий» тривалістю близько 80 хвилин та протяжністю близько 2 кілометрів. В цьому маршруті саме Івано-Франківськ загадковий зосереджені всі основні архітектурні, культурні об'єкти Івано-Франківська. Починаючи від Лічового майдану, пасажу Гартенбергів, далі Катедральний собор, Колегіата і так далі до площі Ринок, Ратуша. Сприймається ця аудіоекскурсія як гарна аудіокнига про місто Івано-Франківськ. І так він спланований, цей маршрут записаний, що тут відкривається 24 загадки, 24 таємниці Івано-Франківська. Створення аудіоекскурсій відбувалося в рамках міжнародного проєкту «Східноєвропейські перлини. Створення та просування продуктів міського культурного туризму в транскордонному просторі» та частково фінансувалося з коштів Євросоюзу. Головною метою проєкту є розвиток міста та приваблення туристів. Це є люди, які орієнтовані на інтелектуальний відпочинок і одночасно легкий відпочинок, тому що відпочинок має бути легким. І ми робили декілька робочих груп, на яких погоджували контент наших видань, на яких розробляли, спочатку планували, обдумували, що ляже в основу цих турів. Базуються самостійні аудіоекскурсії на давніх історичних фактах, які вже стали міськими легендами. З кожного такого, наприклад, тривіального факту, на перший погляд, ми робили унікальний такий продукт, який міг би зацікавити, заінтригувати, заставити приїхати ще раз або затриматись довше, а потім дослідити інформацію і приїхати ще раз сюди за враженнями. Отримати такий портативний медіапристрій та туристичну мапу міста невдовзі зможе кожен охочий, адже найближчим часом у приміщенні ратуші функціонуватиме інформаційно-туристичний центр, запевняють у міськвиконкомі. Наразі ж таку послугу пропонує відділ міжнародних відносин та туризму МВК. Там можна безкоштовно отримати аудіопристрій за документами.